За роялем сидел аскет, философ, мудрец, знающий нечто такое, от чего музыка лишь часть. Так про кращого піаніста 20-го століття житомирянина Святослава Ріхтера писав Альфред Шнітке. 13 березня в кінотеатрі імені Івана Франка до 100-річчя з дня народження музиканта презентували фільм про його життя та творчість. Мы надеемся, что фильм, который смогут посмотреть дети, оставит для них очень много полезной, нужной информации. На перегляд фильма были запрошені вихованці другої музичної школи. Мне цікаво подивитися саме кадри з його минулого життя, як було в ті часи, яке було в нього життя. Мені сказала моя вчителька з сольфеджі, що можна піти на цей фільм, і я запросила свою найкращу подружку, мабуть, про Ріхтера. Це якийсь відомий піаніст. За словами працівників, наразі Житомирський комунальний кінотеатр імені Івана Франка залишається чи не єдиним в місті з доступними для пересічних мешканців цінами. Просто сидіти цілий день в інтернеті, грати в комп'ютерні ігри, як би не дуже цікаво. Люди розуміють, що треба розвиватися, рухатися далі, думати о своєму майбутньому. Коли наші, скажімо так, київські друзі узнають, по яким цінам у нас ще діти ходять в кінотеатр, вони удивляються. Цифрову версію фільму робили зі старої кіноплівки. За словами працівників кінотеатру, архівних стрічок мають ще дуже багато, тому планують проводити такі заходи і надалі. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал СК1.